Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість. Давно думав його запросити, якось ніяк не складалося. Нарешті зорі зійшлися. І все це станеться, друзі. У нас сьогодні в гостях людина, з якою, от правда, є сенс поговорити про досить широке коло питань, тому що, в принципі, не так багато людей, які мають право і мають сміливість називати себе словом філософ. Да і взагалі це зараз не модно, зараз треба контент пиліть, а не там, що таке філософія, це взагалі про що. Тому да, друзі, у нас сьогодні в гостях філософ, але окрім того, це ще дуже відомий перекладач, громадський діяч, публіцист, екс-член Національної ради питань телерадіомовлення, хай світиться ім'я її. Ні. Олексій Панич, добрий день, пане Олексію. Не був я в Нацраді, перепрошую. Окей. Був в наглядовій раді суспільного мовника. Добре, я жартую. Про це теж, до речі, сьогодні поговоримо, але просто дуже цікаві ваші висновки по дуже широкому колу, насправді, питань. Не можу не спитати вашу точку зору, скажімо, то вже закінчилися всі ці пертурбації. Слава Богу, що вони закінчилися з точки зору, що хоча б цей треш закінчився, інформаційний, навколо зміни керівника Збройних сил України Валерія Залужного і там широкого кола людей. Як ви оцінюєте зараз, коли вже можна трошечки оце вже відійшло, ці от події, як це все робилося з медіа точки зору? Який це мало вплив на суспільство, ваші якісь спостереження, рефлексії на трошечки віддалені від цих подій? З медіа точки зору, як це робилося, маєте на увазі стороною на Банковій, яка хотіла зняти Залужного. А була інша якась сторона? І не знала як. Як це робилося, була інша сторона, був Залужний. Був, звісно. Який теж мав якихось консультантів медійних і якось то поводився в медіаполі. Тобто тут складне було питання. Так. Тут було кілька гравців, які в цьому брали участь. Що стосується Банкової, то тут, звісно, це було зроблено дуже і дуже кострубато. Угу. Дивіться, яка ситуація. От приблизно з літа минулого року президент, Верховний Головнокомандувач і Головнокомандувач війська розходяться в поглядах на те, що можна і чого не можна робити ближче до лінії фронту. І також, не менш важливо, чого можна і що не можна казати публічно з цього приводу. І, в принципі, є певна логіка, я розумію, обох, насправді. От я трошки пограю за команду Банкової, я скажу так. Вони не оцінять. Вони не образяться. Коли Зеленський вимагав, починаючи від літа і далі продовжуючи, що треба, щоб хоча б метр в день, але наступ тривав, хай він буде малюсенький, хай він буде такий от мікроскопічний, але меседж має звучати, що наступ триває, не можна констатувати, що на фронті стагнація. Для генерала очевидно, що на фронті стагнація. А президент має справу з таким механізмом, як вплив західної аудиторії виборців на західних політиків. А західну аудиторію виборців треба годувати якимись-то успіхами, бо вона без цього втрачає інтерес до подій і розхолоджується щодо підтримки Україні. І тут це генералу Залужному, цей аспект ситуації не потрібен, навпаки, тільки заважає, а президент його не може не враховувати. Бо він медійник. Якщо він на чомусь і розуміється професійно, то це саме на тому, як тримати увагу аудиторії. От не віднімеш. Тому вони діяли за різною логікою і зіткнулися, і в них пішли розходжені деталі більше. І коли Залужний вийшов в медіаполе міжнародне зі своєю першою статтею, де чітко сказав «є стагнація», це був удар по медіаполітиці президента саме в цій міжнародній площині. От після цієї статті Залужного я зрозумів, що от, зняти от, все, от Рубікон перейдено, міст спалено, не можна повернутися назад. Ситуація набула незворотнього характеру. І сказати відкритим текстом українцям, що я знімаю Залужного за те, що він порушує медіамонополію президента у зовнішній політиці, так президент сказати не може. Це не може бути офіційною причиною. Отже, вам треба якусь іншу. Ми потрапляємо одразу, от я сиджу на банку, і я потрапляю в таку виделку. Я не можу сказати офіційно те, що відомо неофіційно, і те, що є справжньою причиною, а щось то казати треба. Ну, от тут на цьому позитив закінчується, і починається дурна історія, коли напускають
пані Безумну, вибачте, Безуглу, напускають ще якісь-то телеграм-канали, щоб вони до Залужного причепили хоч якийсь-то бруд, а він тефлоновий, до нього бруд не чіпляється, тому що він мовчить. Якби він почав там якось відбріхуватися і реагувати, втягнувся, це була б для нього програшна ситуація. Але в нього знайшовся хороший радник, який порадив йому просто на це не реагувати. Тобто, з точки зору Залужного, медійно все, окрім цих двох статей, де він пішов просто, ну, виніс свої розбіжності з президентом на всесвітню аудиторію, і це був крок, ну, фактично означає просто грюкнути дверима. Тільки так віддалено у часі. Але от все. Це був меседж, що ми не можемо дійти з президентом спільної точки зору. Я не буду йому в цьому плані коритися. Ну, після цього відставка тільки питання часу. Але після того він повів себе дуже грамотно в медіаплащині. А офіс президента був загнаний в позицію, коли їм треба хоч щось пояснювати, а нічого путнього пояснити неможливо. Тому почалися таке гавкання з підворотні, яке тільки дратувало всіх, хто співчував Залужному і не розбирався в ситуації докладно. Тобто це спрацювало проти Банкової, така тактика наїзди телеграм-каналів. Краще б вже мовчали. Ну, плюси якісь-то були, бо є якісь-то люди, які так само фанатично вірять Зеленському, як інші фанатично там довіряють Залужному без рефлексії, без нічого, просто от він мій авторитет, я йому довіряю, хай би що сталося. Такі були. Але наскільки я можу судити, плюсів від такої тактики Банкової було менше, мінусів було більше. І тим не менше, вони, ну, от мене особливо, ну, тобто це все безумовно, але мене от цікавить ваша точка зору, от на що останні два тижні. З 29-го по там, коли яке там 10-те число, здається, да, коли його остаточно звільнили. Тобто, ну, я не знаю, як це називати. Це просто вакханалія, чи я, розумієте? Ну, тобто, я особисто називаю доведення до повного, просто до повної, не знаю, там, знесилення інформаційного людей. Тобто, спеціально свідомий вкид, типу вкид, фейк, спростування, вкид, фейк, спростування, і нагнітання, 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 нагнітання. Оці всі ці два тижні, вони були, з вашої точки зору, це була свідома гра, чи це була просто банально, ну, нерішучість, коли там, типу, вже, ой, звільнили, ні, давайте не сьогодні, типу, і от вже там якось. Чи що це було? От поясніть, будь ласка. Ну, я можу тільки здогадуватися, я ж там не сидів і свічку не тримав. Може, ви чули щось там. Але я можу логічно припустити, що це могла бути свідома гра для того, щоб суспільство трошку привчити до цієї думки, і більше того, реакцію на це розтягнути в часі. Тобто, коли воно відбувається отак от, одразу всім, як сніг на голову, то реакція може бути непередбачуваною і дуже бурхливою. От нічого, нічого не було, і тут раптом грім серед ясного неба, такого класного головнокомандувача, президент звільняє. Без нічого взагалі. А тут були чутки, спростували, хтось повірив, хтось не повірив, хтось чекає далі інформації, але те, що Залужного знімуть, це думка, до якої суспільство звикало вже місяць. Ну, по ходу жертвою Ставарів, який перший це сказав, там Береза, який за ним повторив, ще хтось, але це могла бути свідома тактика. Я не скажу, що така вже і дурна. Насправді, якщо ви хочете це зробити, і ви, як я вже казав, не можете висунути реальну причину офіційно, а маєте щось сказати, то все одно вам треба якось привчати суспільство до думки, що це станеться. Хоча б так. І далі, ну, єдине, що я б тут сказав, був провал, де коли президент викликав Залужного, сказав йому, що звільняє, і не звільнив. Оце було, ну, нефахово з точки зору президента, тому що якщо вже, ну, традиційне правило, замахнувся би. А тут вийшло так, що він вже сказав, я ухвалив рішення, а потім щось йому завадило ще більше 10 днів ухвалювати це рішення, бо йшли. Ну, тобто він недооцінив, будучи тут, проявив себе як аматор в політиці. Він недооцінив резонанс від такого кроку, до якого суспільство то як начебто вже готували. Але коли це стало от перед фактом, що вже рішення ухвалено, тільки указ не підписаний, тут заворушилися такі сили, яких президент не чекав. Наприклад, G7.
Це була така потужна реакція міжнародної спільноти наших союзників. А спершу поясніть нам, що відбувається і що далі. Треба було це робити раніше. От виявилося, що тут довелося зупинитися і лупати цю скалу ще там достатній час, щоб наші союзники змирилися теж пояснювати їм, якось їх умовляти, що це не кінець світу і це необхідно зробити. Якось умовив. Ну, да. От мені цікаво, з вашої точки зору, наскільки, окей, якщо підраховувати це, ну, от з точки зору електорального, який для нинішньої влади чітко на першому місці завжди був, є, буде і до кінця, скільки вона там владою буде, буде існувати. Результат, тобто, грубо кажучи, все, Залужного прибрали. Я впевнений, не знаю, чи зі мною погодитися, але я впевнений, що накиди на нього вони будуть продовжувати. Вони будуть продовжувати накидати лайно на вентилятор. Але мені цікаво, чи добились вони те, чого вони хотіли. Адже у Зеленського головне завдання було прибрати, як їм здається, конкурента на якихось там гіпотетичних виборах, які чорт знає коли будуть, чи які вони формули. Я не можу сказати, чи їм це вдалося. Я можу сказати, на що був розрахунок. От є такий генерал Забродський. Так. Герой війни. Так. Дуже такий шанований в колах військових. Ага. Але те, що він додався в певний момент до команди Євросолідарності, так, не сильно додало балів ні Євросолідарності, ні Забродському. Тобто зараз рейтинг Забродського не перевищує парламентський рейтинг і довіри Євросолідарності. Ага. Тобто розрахунок є на те, що коли Залужний вийде з медійного поля, а йому зараз нема чим до себе привертати увагу. В нього немає медійних приводів, щоб він про себе щось казав, поки він не скаже, я піду в політику. А якщо ти підеш в політику, то одразу треба казати, а з ким ти? А якщо він не з Банковою, то інших кандидатів, з ким він, крім Євросолідарності, навіть і на обрії сьогодні не видно. А що, він не може сам піти, умовно кажучи? Ви знаєте, він може піти, але далеко не зайде, тому що для цього треба мати потужну фінансову і медійну підтримку, тобто треба виставляти союзи. А покажіть мені, з ким зараз можна виставити в медіаплощині такий серйозний стратегічний союз, якщо це не Банкова і не Порошенко, то хто? Я не бачу. Ну, знаєте, мені здається, що у Залужного є такий величезний потенціал, що це під нього цей, скажімо так, ресурс так може бути зібраний. Хто під нього покладе свій ресурс, крім в нас є ресурси не підконтрольні ні Банкові, ні Порошенко, і серйозні? Звісно. Окей, а хто? Фіало під нього підкладе там радіостанції два сайти? Дивіться, це не серйозно. Я ж не про прізвище кажу. Дивіться, ну ви думаєте, що в нашій країні мало людей, які ображені на Володимира Зеленського з грошима? Немало, дуже багато. Ну, дивіться, мені здається, що я навіть не буду прізвище називати. Мало з них мають медіаресурси, які вони національного такого обсягу впливу, якими вони можуть розпоряджатися. Відверто кажучи, у Залужного, ну от мені здається, що їх розрахунок на те, що його забудуть. Бо відверто кажучи, зараз, ну згадайте, от він пішов, так, мовчав кілька днів і просто виклав фотографію з дружиною. Ви бачили, ну це ж тупо пожежа, як вона розлетілася. Чесно, я такого просто не пам'ятаю з 19-го року, коли Володимир Олександрович президент обрався. Пожежа без наслідків. Так, і не треба ніяких наслідків. І що? Ну так дивіться, у нього є його власні ресурси, розумієте? Соцмережі вже зараз не вистачає, да, цього? На власних соцмережах ще ніхто в політику так сильно не входив. Ну, крім Трампа, і то з великими винятками. Ні, ну він там на телебаченні дуже довго працював. Там є ресурси Республіканської партії, це не просто особисто. Ну, Трамп теж працював на телебаченні дуже довго, давайте не забудемо, просто отож, як телеведучий, так що отож, його теж кожна собака тобто, знала. Тобто там медіаресурс не для старту в політиці не зрівняний був з Залужним. Тобто, ну, якщо Залужний піде в політику і буде не з нинішньою командою Банковою, то обійтися без Євросолідарності йому буде дуже-дуже складно. Скажімо так. Якщо він до неї приєднається, то його позитивний рейтинг частково погасить негативний рейтинг Петра Олексійовича і навпаки. До речі, а ви можете собі уявити, при якому Валерій Федорович піде в політику разом з Зеленським? Після такого звільнення, разом після такої кампанії Бруду? Разом з Зеленським я собі не уявляю, разом з Порошенком я собі майже так само не уявляю, але я не уявляю також і третього варіанту.
Ну, це я би цікаво. Залишив місце для третього варіанту, мені здається. Ми з Альянсом, ну, але ми ж про що ми говоримо? Ну, нам так, буде жити. Це не близько. Ну. А поки він не, повертаючись до того, де ми повернули на цю тему, поки Залужний не сказав, я пішов в політику, в нього не буде серйозних медіаприводів. Хіба що він як генерал почне критикувати, а він не почне критикувати те, що діється, бо він військовий. Ну, він буде про це мовчати в публічній площині, він про це не скаже, хіба що вже станеться така катастрофа, що ті, не дай Боже, що тільки ледачі буде про це мовчати. Ну, коли заговорять всі, може щось скаже і він, але не раніше. Певно. Муженко, от, нічого не каже? Нічого не каже. Нічого не каже. Він сказав, мене відсторонили від планування операції, тому що президента бачення було таке, що Муженко там не місце. Ну от відсторонили. Після того Муженко говорить тільки за себе і особисто і про ту ситуацію, коли, яка була, коли він там ще був залучений до планування. Нинішні дії він не коментує. Залужним буде те саме. Тобто потрошки воно, ну, буде як легенда. Окей, ну от ви про медійну історію згадали, про медійні речі. От мені, знову ж таки, як людина, яка досить давно має стосунок до медіа, і те, що ви дійсно ви мали стосунок і до наглядової ради Суспільного і так далі. Я просто на цьому Суспільному якраз тоді працював, коли ви там були в членів наглядової ради. Що вас, що мене звідти дуже некрасиво, ну ні, вас нормально, а мене, наприклад, дуже некрасиво звідти випхали. Про що ні, я... Мене взагалі не випхали. Я вас просто закінчилось... на перевиборах не мав змоги привезти з собою стільки гроші, скільки привели деякі мої конкуренти. Ну, от, власне. А мене просто поступово з приходом до влади Володимира Зеленського викинули з Суспільного, тому що я надто багато говорив і критикував діючу владу, з якою нинішнє керівництво Суспільного знаходиться в хороших стосунках. От, ну, в робочих, скажімо так. Ну, назвемо це так. Мені от просто цікаво ваша оцінка, тому що от постійно всіх питаю, і ну, з одного боку сказати, що у нас немає свободи слова, ну, не можна. З іншого боку, сказати, що у нас це ок, свободу слова, теж не можна. З третього боку, у нас якби війна, і в нормальній країні має бути певна цензура, і тут нема проблем. От, воєнна цензура. Да. От, коротше, ваші оцінки цієї от саме медійної ситуації в країні зараз. Одним словом, погана медійна ситуація, тому що в нас воєнна цензура перемішана з політичною цензурою. А у нас є воєнна цензура? От. Втім, та й річ, є тільки окремі акти, які можна підпадають під цю рубрику воєнної цензури, ну, наприклад, щодо поводження журналістів в певних зонах, щодо того, що там писати, що не писати. Є певні рекомендації, є військова таємниця, яку ніхто не скасовував. Звичайно. Тобто є певні ознаки такої цензури. Інституту цензорів немає. Воєнних, і відповідно, а відмежувати це від політичної цензури насправді дуже складно, але навіть спроб таких не робиться, а в нас просто все йде так чохом в одному пакеті. І не стільки на формальних правилах, скільки на неформальних рекомендаціях, домовленостях, таких підкилимних режимах впливу. Це дуже погано, але це як воно реально є, якщо ви це хотіли почути. От загальна оцінка приблизно така. Ні, ну, я погано. Ну, звичайно, погано. Просто я ж кажу, тут можуть бути різні аспекти, тому я й уточнюю. Давайте про аспекти, які. Ну, от мене, напевно, найбільше цікавить історія. Ну, по-перше, чи можна говорити, що у нас існує, в принципі, якась воєнна цензура, враховуючи той факт, що... Ну, скажімо, дивіться, там про те, що якась там бригада десь там, наприклад, кудись перекидається, знають всі, всі починають тризвоніть і так далі. Тобто, те, що про війну у нас дозволяють собі говорити люди з. Ну, я взагалі мовчу, що у нас рік від імені по суті влади говорила людина зі статусом позаштатного радника. Я вже мовчу, що у нас зараз в принципі не існує ніякого one voice. В принципі, його нема. Він не існує як такий. Як це можливо в воюючій країні? Це для мене, от чесно, я просто не можу цього зрозуміти. Тобто, у нас, в принципі, будь-хто може ляпнути будь-що по великому рахунку. Таке це називається воєнна цензура? І воєнну цензуру контролює хто? Воєнні. Чи я щось не розумію? One voice важко реалізувати цю політику в добу соцмереж. Ну, але ж Ізраїль це робить. Це не значить, що всі мовчать. Просто є якась офіційна позиція, яку говорить конкретна людина, визначена, всі знають, що оце вийде, от, наприклад, що сталося з Іл-76? Ой. Виходить одна людина, каже, позиція української влади ось така. Далі, пожалуйста, говоріть, що хочете, нас не хвилює. Ну, я маю на увазі такого от таке. У нас, на жаль, немає, це справді великий мінус, але в нас інша тактика використовується і на заміну, тактика білого шуму.
Тобто нема one voice, за яким можна було би схопитися і сказати, ось це офіційна позиція, а погляньте, є за що критикувати, бо вона визначена. Замість того йде білий шум, коли йде такий масив, шквал інформації хибної, частково вірної, вірної, що в ньому розібратися дуже важко. І я скажу, звідки пішов слід цього діла, чому Банкова поводиться саме так. А згадайте, на якій медійній тактиці Зеленський прийшов до влади. Да, мовчав. Він не мовчав. Він висловлювався по-різному в різних ситуаціях для різних аудиторій, а його команди це робили ще набагато масштабніше, ніж він сам. Тобто це була свідома тактика, не давати себе... Ну, Саймон Шустер, до речі, в книжці «Шоумен» про це дуже докладно і дуже чітко і правильно пише, що для команди Зеленського, для його медійних таких політтехнологів, це була свідома політика не дати спіймати себе на слові і загнати в будь-яку визначену політичну позицію. Ми маємо подавати надію тим в одно, про одне, тим про інше, тим про третє, тим про четверте. Тобто він був багатоликий і ніякий. Це як Трамп. Це так само, такий самий білий шум. Ага. Тобто вони говорили всім про все і виглядали водночас праволівими консерватори-лібералами, націоналістично-інтернаціональними. Да, це... От щось таке. Відповідно, ці звички понакатані, зараз вони перенесли з собою, їм же перевчитися на One Voice важко і лячно, навіть коли ситуація інформаційна начебто цього вимагає, вони все одно намагаються грати в їх там нетів. Оце от сказав неофіційно, той сказав неофіційно інше, а тут ще третє те, а телеграм-канал сказав четверте. А що думає насправді Зеленський, знає тільки сам Зеленський і невелике коло його оточення. І вони думають, може це і не краще. Бо справді є визначеність. Вона одразу стає мішенню. Ну, це факт. А тут спробуйте влучити в цю мішень, якщо ви її не бачите. І от щоб про медійку ще хотів вас спитати, от особливо враховуючи, ну, от ми з вами про One Voice поговорили, якщо брати от саме історію з, скажімо так, взагалі, наскільки от, от теж Суспільне, до якого ви теж мали стосунок, от зараз виконує роль оту, яку насправді європейці від нас, напевно, вимагають, от власне, ну, щоб воно було голосом правди і от за гроші народу, голос правди, який говорить, от воно зараз таким є чи ні? Бо це ж по факту чи не єдиний канал, який у нас не є чисто державним або олігархічним, який по договоренню з Банковою працює в телемарафоні. Ну, от Суспільне – це найпристойніша частина телемарафону. Насправді, це вже я певний комплімент сказав Суспільному, як вони тримаються. Тобто вони балансують на межі. Але балансують так, щоб все ж таки із телемарафану їх не викидали, і там не було великих скандалів, і в той же час вони тримали обличчя. Як можна Суспільне викинути з телемарафону? Я, ну, тобто, ні, ми з вами розуміємо, як. Я просто не вазі це, ну, тут ну, на не, не можна викинути, справді, але вони якось обходяться без скандалів, і в той же час, ну, вони відчувають, якби, межі терпимого для замовників телемарафону і на цій межі балансують. А хто у нас замовник телемарафону? Офіс президента? Банково, офіс президента. А хто у нас замовник? А у Суспільного замовник, по ідеї, народ український? Так, правильно, але ж тут особливості ситуації треба все ж таки враховувати. Голос правди, а правда під час війни – це взагалі окрема тема, яку ми з вами, сподіваюся, що обговоримо. Це а може, знаєте, от може дійсно давайте зараз одразу вже до теми з приводу правди. Ну, от що таке правда під час війни? Тим більше, от розкажіть, будь ласка, про ваш дуже цікавий експеримент, бо Саймон Шустер це чудово. Хто захоче, його теж прочитає, може пан Олексій там його ще й перекладати буде. Не буду. Не будете? Чому? У мене зараз Левіафан Гоббса в роботі. Все, питання нема. Все поскладніше, ніж Саймон Шустер. Шустера багато хто може перекласти, а Левіафан тільки я. Боже, його то, вибачте, російською, українською важко читати, англійською, 17 століття. Ой-ой-ой. Плюс латина, плюс грека. Без цього не обійдемо. Це дуже стрьомно. Так от, правда. Що стосується правди, ну, правда, взагалі питання набагато складніше, ніж може здатися на перший план. От що є правдою про події в історії? Про тауерських принципів, що є правдою? Що їх вбили, що їх не вбили? Ми досі не знаємо. Що, правда, що Святополк вбив Бориса і Глеба? Чи насправді Ярослав Мудрий це замовив? А Святополка потім очорнили, бо хто пише літописи? Через телеграм-канали того часу, хто часті, контролює да? літописи, той і контролює, що буде правдою, що з цього є правдою.
Тобто є якась то загальна правда того, куди розвивається історія людства. Угу. Є правда окремого факту, але між ними немає прямого зв'язку. Ну, так. Насправді. А під час війни тут ще великі особливості, бо тут казати правду може бути навіть і шкідливо. Ми от з вами щойно розбирали. Так. Сказати правду про те, про що, за що насправді, з яких мотивів президент звільняє Залужного, навіть якщо я правильно здогадався про ці мотиви, які не можна виставити офіційно. Та все проговорили вже ті мотиви. Ну, проговорили неофіційно, а офіційно це сказати не можна. От що тут? Хай Зеленський скаже правду, про що, за що він звільняє Залужного. Яку правду він має сказати? Навіть, чи рейтинги є важливі, чи що ви маєте на увазі? Отож. Він не може сказати, що знімає Залужного за рейтинги, якщо це правда. Він не може сказати, що звільняє Залужного за порушення монополії президента One Voice. До речі, він у нас є в міжнародній площині, принаймні. Всередині країни його нема, а назовні все робиться для того, щоб був One Voice, аж до того, що депутатів Євросолідарності за кордон не випускають. Заради чого? Щоб був One Voice. Той самий, якого ви хочете, тільки всередині країни, тільки от за кордоном, тільки те, що Банкова каже. Там то не потрібен One Voice, в тому-то і діло. От ви кажете, що він не потрібен, але там Банкова якраз його хоче. Тобто ні та, ні інша причина не може бути такою, що президент вийде і офіційно скаже, оце от правдива причина. То яку правду ви тут хочете? Не може тут бути. Причина, яка є по факту, хай яка з двох, яку ми назвали, вона не може бути офіційною причиною. От розкажіть про ваш експеримент, будь ласка, це дуже цікаво. А будь ласка, а тепер зайдемо з іншого боку. Факт про війну. Чи може навпаки, то ми говорили про те, чи завжди правду можна казати. Угу. А я поставив експеримент про інше. А чи завжди неправду не можна казати в умовах війни? Бо ви розумієте, в чому проблема? Війна, я так, трошки з загального почну. Війна, в принципі, вносить радикальні корективи в нашу етику мирного часу. Угу. На війні ми поводимося в екстремальних етичних умовах, і тут не діють правила, які діють для мирного часу, починаючи з заборони на вбивство. Не вбити – правило залізне, одне з 10 в Біблії, в Декалозі. Але на війні воно скасовується, бо не вбивати, а ворога можна. Угу. Щодо речі, і Біблія теж підтвердить в інших ситуаціях. А от щодо не брехати, ще одна заповідь з Декалогу. Вона абсолютно під час війни чи не абсолютно? Абсолютно ні. Абсолютно ні. От я колись на одному з тренінгів для журналістів, закритому під егідою ОБСЄ, якщо не помиляюся, кільком журналістам запропонував таку умовну ситуацію. От уявіть собі, ви поблизу до лінії зіткнення, тоді на Донбасі. Так. І вам офіцер каже, от я дуже прошу вас зараз в прямий ефір сказати, що ви щойно бачили, що в такому-то напрямі пройшла колона танків наших. Так. Ви знаєте, що колона туди не проходила, а офіцер каже, це треба, щоб врятувати життя наших бійців от на такій-то іншій ділянці. Треба говорити, без варіантів одразу. Ну, типу, от, навіть питання нема, мені здається. Перша, і не має бути. Я не буду називати прізвище, кому я це пропонував, звісно, але перші відповіді я отримав негативні. Що не можна такого? Не можна. Я мав відмовитися. Або хай він сам говорить, або я маю сказати щось інше. Ну, не можна, журналіст я не може брехати. Я згадую, з яких медіа були представники. За жодних обставин. Я не буду ставити крапки на «і», але... Я розумію, про кого мова йде, скоріше все. Не розумію, так? Окей. Після ефіру зараз після багато ефіру хто розпитаю. Може перевірити на практиці, тому що на Фейсбуку я виклав те саме питання. Я його просто задав, і під свіжі події навколо там журналістів, чергові якісь то скандали з тим, хто що сказав, хто що не сказав, я запропонував всім охочим на це питання відповісти. І мені відповіли в тому числі високопрофесійні журналісти. Так. А також медіаексперти, а також юристки, дотичні до медіа. І який результат? Результат, що медіаспільнота розділилася. У мене однаково високофахові журналісти, одні відповідали так, інші ні. Те саме аудиторія цих журналістів, які не є професіоналами, вони також поділилися і дуже різко. І там звинувачення звучали до того, що тих одні кажуть ні категорично, бо хто ж тоді буде вірити журналісту, якщо він збреше. А відповідь на це, а якщо я не збрешу заради порятунку життя, хто мені після цього буде вірити? Правильно.
Ну от ви на одній крайній точці зору, я на іншій. Вибачте, я просто вихований роботою англійських журналістів. От чесно, для мене завжди був приклад роботи саме англійської журналістики під час Другої світової війни, де кожен журналіст це не радянський боєць ідеологічного фронту, але ти в першу чергу англієць, ти британець. І твоя країна знаходиться в смертельній боротьбі з ворогом, який тебе знищить. То що для тебе має стояти на першому місці? Якісь важливі принципи під час мирного часу? Чи виживання тебе і твоїх людей? Я просто не розумію навіть постановки питання. Ні, одна справа, коли тебе намагаються використати люди типу пані Ганни Маля, розумієте, в певних дуже некрасивих цілях, коли тебе там намагаються прикрити якусь некрасиву історію, яка, наприклад, призвела до смерті людей. Це одна історія. Просто, мені здається, ту історику ви виклали, вона однозначна. Я тут не бачу, якщо люди не розуміють, що треба допомагати власній армії, то я навіть не знаю, чи таких журналістів треба пускати на фронт тоді, сорян. Ну, у мене велике питання. Бачите, а з іншого боку, можна сказати, якщо журналіст бреше раз, два, три, на четвертий раз він правду скаже, йому все одно ніхто не повірить. А хто дізнається, що він збрехав, я вибачаюсь? Для кого він це говорить? Хороше питання. Якщо це, вибачте, окей, а можна питання тоді? Якщо, наприклад, тут, я ж знаю, там багато журналістів, як би це так обережно сказати, можуть звернутися, наприклад, з певних наших органів військових і попросити розповсюдити певну інформацію. Ми ж розуміємо, що так буває, правда? Так. Чи це точно 100% інформація? Таке було, наприклад, з Бабченком. Пам'ятаєте? Ой, поганий приклад. Знаєте, чим він цікавий? Там журналістів використали в темну. Так це інша історія. І в мене була і така відповідь на цю мою пропоновану ситуацію. Хай мені офіцер збреше, хай він мене використає в темну, але хай він мене не змушує свідомо брехати. Отака цікава ситуація. Тобто тут є, зараз не буду розставляти крапки на ті, казати, що правильно. Цікаво. Я намалював цікаву етичну мапу за допомогою багатьох людей. І мені цікаво було не просто от сказати, як правильно так вчинити чи ні. Мені цікаво було в мотивуванні. Мені цікаво було намалювати таку картину, що проти чого має зважити журналіст, щоб вибрати оцю позицію чи оту позицію, або відмовитися обирати, бо є ще кілька способів просто ухилитися від цього вибору. А хай це передати інформацію конкурентам, хай вони поширять. У мене і таке було. Передати телеграм-каналам. Не повірте. Я так часто роблю. Ага. Хай це робить прес-офіцер. Хай редактор мені напише етичний кодекс і правила поведінки. Це зняття відповідальності себе. І так далі, і так далі. Мені навіть один дуже цікаво було, що під цей мій допис українською мовою відгукнувся англійською богослов зі Сполучених Штатів українського походження. Так. Павло Гаврилюк. Так, я його перекладав книжку про Георгія Флоровського кілька років тому. І от він написав, що з цього тут грубо стоїть питання, оці дві заповіді, які я згадав на початку. Не збреши і не вбий. Та запобігати вбивству і запобігати брехні. Чи вони мають однакову вагу? А якщо ти допомагаєш вбивству ворога? О, правильно. От з цього приводу розходилися ще богословські авторитети, як виявилося. Я за Фома Аквінського. Я фанат Фоми Аквінського, просто якщо що, одразу кажу. От, про тому я не перевіряв, але Августин вважав, що не можна брехати навіть для порятунку життя. От тому мені завжди Августин не подобався. А Іван Златоуст вважав, що можна. От відчуваєте, що Фома Аквінський був прав одразу? От одразу ж зрозуміло, що був прав. Не скажу про Фому. Факт той, що тут справді доводиться робити складний етичний вибір. І ще один вибір. А перед ким ви, власне, відповідаєте за свій вибір? Перед собою. Перед собою. Перед моїм тим самим категоричним імперативом, який живе в моїй душі. Перед Богом. Да. Перед категоричним імперативом, якщо ви вже про нього згадали, Кант би сказав, в жодній ситуації не маєте права брехати заради будь-якої благородної мети. От ви б вам би навряд чи це сподобалося, але автор категоричного імперативу сказав би саме так. Або ви відповідаєте перед спільнотою, тоді перед якою? Національною, світовою. Відповідаєте перед своїми читачами, відповідаєте перед редактором. Тобто тут є кілька варіантів, як взагалі вибудовувати що для себе. Що ви мене заганяєте, пане Олексію? Якісь дєбрі, есхатологічні просто. Так це не є простий вибір. Це не, коли журналіст робить такий вибір в конкретній ситуації, він насправді за оцю хвилину
інтуїтивно щось зробить, а чому він це зробив, він буде сам собі здавати раду дуже довго потім. От можна я зізнаюся? Я можу запропонувати такий тренінг саме для того, щоб потім легше було в конкретній ситуації. От зважте наперед. Пане Олексію, як на тренажері? От дивіться, у мене просто і так цих виборів, повірте, я не можу дуже багато чого говорити. Я і так постійно маю справу з дуже різною інформацією. Вам воно не треба. Ні, не в тому справа. Просто от ви задали питання, ну я для себе, до речі, у мене є прості правила. Ну тобто, я вважаю, що перше, завжди дуже чітко треба розділяти, коли тебе намагають. Тобто, дивіться, чи має право журналіст під час війни? Коли є війна, я підкреслюю, мирний час – це взагалі інша історія. Якщо б мені в мирний час позвонили представники там будь-яких структур і сказали, а розповсюдь, то ну, я вам не передам, яким матом я б на це відповів би. А під час війни – це зовсім інша історія. Навіть якщо це кейс такий, як з Бабченком, коли треба розповсюдити, щоб запобігти вбивству? Це все одно під час війни, розумієте? У нас війна тривала. Я маю на увазі от умовно, у нас закінчуються бойові дії, у нас закінчиться війна. От тоді це тоді взагалі інший підхід буде. Тоді, вибачте, будь ласка, ми знову будемо з державним органом. Якщо я буду журналістом, ми будемо знову на різних ділянках поля. Зараз я маю на увазі. Одна справа, коли ти розумієш, що я для себе ставлю на перше місце поняття, не знаю, національних державних інтересів. Тобто, якщо я розумію, що ця інформація допоможе моїй країні, тут навіть не справа там відверне вбивство, допоможе когось вбити. Просто, ну як я їх розумію, воно допомагає цим інтересам, я це зроблю. Як, навіть якщо це дезінформація, якщо я буду розуміти, що вона потрібна. Якщо я бачу, що це, наприклад, умовно спроба накинути на конкурентів, спроба, умовно кажучи, не знаю, там якісь міжвидова конкуренція, ну ви розумієте, ні, тоді ні. Тобто ну, я намагаюся просто зрозуміти, що це, і якщо ти розумієш, що це, тоді безумовно я буду виступати на стороні держави, як я її розумію в своїй голові. Тобто, іншими словами, тут ще один аспект, який ми досі з вами не зачепили. Ви себе розглядаєте як комбатанта. Звісно, безумовно. Ви боретеся. Ну, 100% я. Просто це не зі зброєю в руках. Поки що не зі зброєю. Але комбатант. Так? І це також одне з питань, яке дуже полемізується. Ну, дуже була така запальна полеміка довкола цього мого експерименту, бо традиційна позиція журналіст не є комбатантом. В своїй країні, коли вона воює? Отож. Як? Вообще так, я згоден. Якщо я буду писати про Америку, я, звісно, не маю бути комбатантом. Якщо ви західна біла людина, яка приїхала на війну одних туземців з іншими туземцями, да, раді Бога, то ви там не комбатант. Це моя якщо країна воює. А якщо воює ваша країна, отож. Ну, як я можу тут бути? Тут треба ці речі а переглядати. Хто ти? А хто ти, дядя? Хто я, як казав Володимир Олександрович Зеленський, а хто ти тоді? Ти просто, чи тебе в Бучу не відправлять від того, що ти не комбатант? Та ну, спитайте у Володимира Вакуленка, як його не відправили. Але ламати ці стереотипи доводиться, тому що журналістів наших до, навіть не під час вже війни, тільки до повномасштабного вторгнення, продовжували на західних тренінгах вчити з року в рік, що ви не комбатанти, ви свідки. Комбатанти – це тільки ті, що зі зброєю в руках. Тобто Збройні Сили України для тебе – це хто? От мені цікаво, так, якщо ти журналіст. От хто вони для тебе? Ну, вони просто люди в формі? Чи хто це, я не розумію? Чи це твої ну, громадяни, які тебе захищають? Ця дискусія була з 2014 року, насправді, і зараз вона вже різко змінилася, бо... А є ще ті, хто от зараз, от мені дуже цікаво, зараз я не все перечитував мало. Ваші, тобто вже немає таких, хто каже, журналісти не комбатанти, там, ви знаєте, я не буду називати прізвище в ефірі, можна подивитися в мене стрічці, я передивлюся, але категорично ні, прозвучало в тому числі від юристки, яка зараз, яка багато має справу з медіа, а зараз на фронті, вона воює. І от вона написала, в жодному разі, за жодних обставин, ні, не можна такого робити. Тобто дезінформувати от, щось да, там? Так. Угу. Да. Розумієте, це насправді дуже складно. Але ми з вами зачепили це проблемне поле, ми його обговорили. Кому цікаво, можна подивитися на детекторі медіа, вийшов матеріал. Чи може бути абсолютно заборона казати неправду під час війни? О, пане Олексію, от для мене, от раз ви цю тему захопили, от давайте, мені дуже вже хочеться про це, про Шустера потім поговоримо. Давай. Як, почитайте книжку самі, попрактикуйтесь, у нього достатньо нормально, це не Шекспір, можна нормально читати. Там дещо треба коментувати, але окей. Ну, я маю на увазі, знаєте, там, чи навіть ти навіть Сомерсета Моєму відкриваєш, ну, не все понятно, якщо ти англійську кожен. Окей, давайте про що цікаво. Так от, для мене, от
найкласичнішим прикладом те, про що ви говорите, це оця знаменита історія, я забув, як вона там по британських спецслужбах, про те, як вони дезінформували в 43-му році німців, де саме буде висадка британських військ. Я думаю, ви розумієте, що вони там зробили вигляд, що вони будуть висаджуватися, здається, у Франції, а в результаті вони висадились на Сицилії. А як вони це зробили? Це одна з найгеніальніших, от, де журналісти зіграли дуже чільну роль. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Коли вони розробили цілу легенду людини, нібито якась жива людина, якийсь офіцер, його насправді не існувало. Потім знайшли, ну, померла людина, якийсь безхатько, і його вдягли форму, тра-та-та-та, все, тобто продумана легенда, там в газетах якісь публікації, його навіть чимось нагороджували, причому газети це робили свідомо. Вони не розуміли, для чого, але прийшов представник Intelligence Service, сказав, треба публікувати вот это. Брехали ворогу. А потім так. Його тіло викинули недалеко від іспанського узбережжя, його виловили іспанці, потім виловили німці, і німці в результаті через величезну, велику, довгу гру вирішили, що висадка буде у Франції. А висадка вийшла в Сицилії, і далі ви знаєте, що відбулося. І повторюся, і BBC навіть в день, наскільки я пам'ятаю, видав BBC, які у нас там всі так, о ж боже, стандарти BBC, видавало повідомлення, що, на жаль, збитий літак з високопоставленим британським офіцером, якого ніколи не існувало насправді, і той, хто це робив, він знав, що це брехня, але він це зробив. В результаті, я думаю, Британія виграла війну. От чи треба було BBC це робити? Ну так, ні, ну це ж неправильно, це ж брехня була. Це ж введення в оману навіть британського суспільства. Ну, може, не треба було цього робити? От як ви, вам здається, треба було це робити чи ні? Чи можна було, треба було BBC-цникам сказати, а йдіть в с**ку, піти видати статтю в Times? Там а BBC було... це робило на зовнішню аудиторію, чи воно звучало і на всю Британію? От в тому-то і справа, що це була, ви вже розумієте, що якби от почалися такі градації, то німецька розвідка сразу подумала, ага, тому це було просто звичайний ефір. Все було as usual, в тому та й справа. Не було, що запідозрити. Не було, що запідозрити. Ну, от ситуація, коли журналісти виступають як комбатанти, і в цій ситуації це необхідно робити. А потім Захід настільки звик до мирного життя, що вони для себе влаштували правила, як мають журналісти поводитися в абсолютно мирному світі, де начебто вже настало те, що з нелегкої руки Фукуями називають кінець історії. Ага, а воно і видно. А ми в цьому кінці живемо кожен день. І да. І вони от стали це насаджувати в тих зонах, де кінець історії, навіть за теорією Фукуями, ще не настав і невідомо, коли настане. Фукуяма насправді складніший, ніж це. Фукуяма пише, що страни, країни, в яких вже настала постісторична доба, вони будуть невідомо як довго співіснувати з країнами, які вже до цієї фази ще не дійшли. І там буде дуже жорстка політика, там треба грати, як пише Фукуяма, на засадах реал-політик. Тобто з ними треба поводитися за моделями Кіссінджера. Можна так. І брехати, і що завгодно робити, аби був практичний результат. Тобто Фукуяма не такий дурний, щоб пропонувати от все. Історія закінчилася, мір, дружба, жвачка одразу і навіки. Там складніше. Але менше з тим, правила, якщо справді серйозно почитати Фукуяму, треба сказати, що правила для внутрішнього ужитку в межах цього західного світу, який вже всередині себе воювати ніколи не буде. Побачимо, сказав слідкий. Не будуть воювати Франція з Німеччиною ніколи. Франція з Англією, Франція зі Сполученими Штатами, Німеччина з Британією. Такого не може бути, тому що такого не може бути ніколи. Ну да. Вони вже живуть єдиним економічним комплексом, настільки взаємопов'язаним, що його просто неможливо розрубати. І єдине військове командування. Тут... нема шансів. Але от за межами цього світу треба існує, вирують зовсім інші правила, а в стосунках цього західної оази цієї з рештою світу мають бути ще треті правила. Це ж які? Тому ми з вами тут знаходимося на фронтирі, насправді. Нам мультифронтирі. Треба, мультифронтирі, нам треба перемикатися в різні режими. Складність нашого існування в тому, що ми в якомусь вимірі існуємо в мирному житті, в якомусь то вимірі, ну, коли ми заходимо в магазин, бо це ж мирне життя, ми ж не воюємо.
Ми спілкуємося з кимось, чимось в режимі військовому, змушені вмикати в собі оцю війну, коли можна і треба брехати, бо перед тобою ворог. А коли не ворог, то не можна і не треба брехати. А коли ти не знаєш, перед тобою ворог чи не ворог, як поводитися? А коли ця інформація від тебе доходить одночасно друзям і ворогам, то як поводитися? Тобто ми живемо в такому мультивимірному світі, де знайти якесь однозначне рішення катастрофічно важко насправді. Останнє питання задам вам, пану Олексію, як філософу, напевно. От я дуже багато разів зустрічав цю думку, і чим далі, тим більше я її підтримую, з точки зору, що от точка, в якому зараз знаходиться, в принципі, світ, чимось нагадує якийсь кінець другого століття нашої ери. Тобто момент, коли Римська імперія, найбільший розквіт, тра-та-та-та, уже почалися певні проблеми, але по великому рахунку вона стояла на порозі переходу в капіталістичне суспільство, і тоді би історія могла піти зовсім іншим. Але не перейшла. Та яке капіталістичне? В другому столітті? Капіталістичний спосіб, скажімо так, вони були прям вагітні цим. Але потім сталося те, що сталося. І стався величезний обвал темні віки. Я б не сказав, що вони були цим вагітні. Думку таку зустрічав, тому цікаво, чи ви можете... Чи може наш прекрасний Всесвіт, не дивлячись на всі технології ля-ля та поля, рухнути в нові темні століття? Назвемо це так. О, це прекрасне питання, бо це я його формулюю для себе так. Буде 21 століття століттям Хантінгтона, тобто зіткнення світових цивілізацій, чи століттям Фукуями, тобто тяжінням всіх цивілізацій до цього ліберального полюсу. Ну ви ж самі бачите, куди все йде вже. Не можу сказати, куди все йде, бо це залежить. Зараз на міцність випробовується не тільки там західна цивілізація, а людяність тих, хто живе не в межах кордонів західної цивілізації. Наскільки їх можна нагинати, наскільки з них можна робити нелюдей, як довго це триватиме і які будуть від цього результати. Бо насправді, повернімося до Фукуями, що він каже? Він каже, що є базові потреби людини, всякої людини. І базова потреба людини – це потреба в безпеці, насамперед, безпекові потреби, а також потреба, щоб тебе визнавали, щоб тебе поважали, щоб з тобою рахувалися. І в якихось ситуаціях визнавали тебе як рівного, а в якихось ситуаціях визнавали, що ти крутий. Тобто навіть дивилися на тебе знизу вгору і казали: о, молодець, чемпіон в чомусь-то. Отакі базові потреби, якщо вони є в кожної людини, давайте подивимося, якщо. Яке суспільство може їх задовольняти якнайкраще. І тут Фукуяма каже, ліберальна демократія, ніщо інше, не може так збалансовано задовольнити ці базові потреби, якщо вони такі. Тепер давайте дивитися. Сінгапур, Малайзія, Китай, Росія, там такі самі базові потреби чи ні? Хто ж його знає? От велике питання. Це дуже цікаве питання, ми з вами насправді підняли. Оце треба було з самого початку про це говорити, а то вже задовбали. Зеленський, Залужний, давайте вже про щось більше поговоримо. Ладно. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Олексій Панич, відомий український філософ, перекладач, громадський діяч, публіцист і екс-член наглядової ради Суспільного. Дякую вам за розмову, побачимось, почуємось.